небезпечно. Десь вибухових пристроїв, набоїв та зброї. То є сета собака, що зараз була на Євро-2012 в місті Харкові, була прикомендирована. Це та ж німецька овчарка, кличка Зухра, масі доволі така рідкісна, цікава, занарма рижа. Тобто вона не читрачена, якщо ви бачите по цій собаці. Вона така риженька. Ця собака готується на розіск.